Українські фехтувальники вибороли дві командні бронзи на етапах Кубка світу, а виставковий матч Роджера Федерера та Олександра Звєрєва зібрав рекордну кількість глядачів. В ефірі «Експорт Ньюс» я Уляна Шух. Розпочинаємо. Зірка, яка сходить, українська стрибунка у висоту Ярослава Магучих – найкраща молода легкоатлетка світу 2019 року. 18-річна дніпрянка перемогла у номінації від Міжнародної асоціації легкоатлетичних федерацій «Rising Star». Окрім Ярослави, на цю відзнаку претендували ще 4 легкоатлетки, втім, завдяки бездоганно проведеному сезону українка залишила конкуренток за спиною. У 2019-му Магучих стала переможницею етапу Діамантової ліги в Дості, завоювала золото чемпіонату Європи серед юніорів та сенсаційно виборола срібло на дорослому чемпіонаті світу. Українські фехтувальники другий день поспіль поповнюють свою скарбничку цінними металами з етапів Кубка світу. У швейцарському Берні наш колектив шпажистів у складі Богдана Нікішина, Ігоря Рейгліна, Анатолія Горея та Романа Свічкаря виборов бронзу. У запеклому поєдинку за третє місце українці з перевагою всього в один укол здолали збірну Японії 32-31. Нагадаю, що напередодні в індивідуальних змаганнях Ігор Рейгліна завоював золото, а Роман Свічкар став третім. Бронзові нагороди етапу Кубка світу, щоправда, вже у французькому Орлеані здобули і наші шаблістки. Українська збірна у складі Ольги Харлан, Аліни Комащук, Олени Вороніної та Юлії Бакастової в протистоянні за третє місце декласували Угорщину – 45-36. Для Харлан це вже друга бронза із цих змагань, вчора вона стала третьою в індивідуальній першості. В українській прем'єр-лізі завершився 15-й тур. У поєдинках неділі «Динамо» в себе вдома розгромило «Маріуполь» 3-0. Звитягу киянам принесли м'ячі Віталія Буяльського, Віктора Циганкова та Беніаміна Вербіча. В іншій грі «Колос» здобув впевнену перемогу над «Десною» 2-0. Дебютним голом за біло-чорних вже у першій грі відзначився новачок Арні Вільхамсон. А у Львові «Олімпік» мінімально здолав «Карпати» 1-2. Таким чином, після 15-го туру донецький «Шахтар» продовжує свою гегемонію у турнірній таблиці. У команди Луїша Каштру 43 очки. Київське «Динамо» друге і поступається гірникам аж 13 пунктами. Замикає трійку лідерів «Зоря». На дні турнірки, як і раніше, залишається полтавська «Ворскла». Деонтей Вайлдер знову підтвердив статус найнебезпечнішого боксера планети. Поєдинок проти кубинця Луїса Ортіса не пройшов усі 12 раундів. Як це було, дивіться в сюжеті Віталія Дюги. Реванш Деонтея Вайлдера та Луїса Ортіса чекали більше року. Минулий бій і його розв'язка залишили занадто багато питань. Тоді здавалося, що кубинець здатен на більше, і перемога нокаутом бронзового бомбардувальника скоріше везіння, аніж закономірний результат. Із перших раундів поєдинку Вайлдер не був схожий на себе. Американець швидше нагадував свою втомлену копію. Натомість кубинець значно краще увійшов в бій. Ортіс пресингував суперника, змушуючи його захищатися. У рингу я робив усе, що від мене залежало. Дотримався плану на бій. І в першій половині поєдинку все йшло за планом. Домінування Ортісу в рингу повністю згасло наприкінці 7-го раунду, і все вирішив один потужний удар Вайлдера. Кубинець опинився у важкому нокауті. Я був впевнений у своїх силах і знав, що із моїм потужним ударом для перемоги мені вистачить 2 секунд. Потрібно було лише спіймати суперника, тому я дотримувався плану на бій. Ортіс хороший боєць, але він вже у минулому. Наступний, кого я нокаутую, це Тайсон Ф'юрі. А потім я хочу об'єднати титули з переможцем пари Джошуа Руїз. Ми готові до Тайсона Ф'юрі, сподіваюсь, він готовий до мене. Це бокс. Тут перемагаєш ти або тебе. Відео належне Вайлдеру. Він був правим, коли казав, що для нокауту йому потрібно 2 секунди. Я був готовий і морально, і фізично. Але все змінив той удар. Я розчарований. Розчарування Ортіса можна зрозуміти. На момент зупинки бою він впевнено лідирував на записках усіх 3 суддів. Наступним, кого спробує нокаутувати бронзовий бомбардувальник, стане Тайсон Ф'юрі. Довгоочікуваний реванш за планований на 22 лютого у Лас-Вегасі. В українській хокейній лізі Херсонський Дніпро на виїзді розгромив харківське «Динамо». Дніпряни не залишили жодних шансів суперникам, здобувши 4-ту перемогу поспіль. Вже у першому періоді Ліпсберг та Василенко вивели гостей вперед. У другій 20-й хвилинці херсонці закинули суперникам ще 4 шайби, на що ті відповіли лише однією. Довершили розгром гості в заключному відрізку гри, тож 2-9 – дубль на рахунку Дениса Василенкова та Олександра Каракулька.
В іншому матчі сильнішими також були гості. Білий Барс здолав крижаних вовків. У другій половині стартової 20-ти хвилинки Назар Ружніков змінив нулі на табло. В другому періоді Роман Благой та Максим Ядловський збільшили перевагу білоцерківців, а Сергій Бабинець встановив остаточний рахунок зустрічі – 0-4. Олексій Лейн та Святослав Михайлюк знову зіграли за свої клуби в NBA. Нью-Джерсі розгромив Детройт в НХЛ. Про найцікавіші новини з-за океану розкаже Максим Щербаков. 6 очок Святослава Михайлюка та 4 Олексія Леня не допомогли їхнім клубам здобути перемоги у чергових матчах NBA. Детройт цього разу гостював у лідера східної конференції Мілуокі і очікувано не потішив власних уболівальників. Поразка 104-90. Бакс виграли усі чверті, а у їхньому складі традиційно феєрив Яніс Адетокумбо. Грек зробив дабл-дабл із 28 очок та 10 підбирань. Що стосується Михайлюка, то наш співвітчизник провів на паркеті трохи більше 18 хвилин, за які на брав 6 пунктів, зробив одне підбирання та 2 передачі. Не може занести собі в актив поєдинок цієї ночі і український бігмен Атланти Олексій Лень. Хоукс на своєму майданчику переймали одного з лідерів турнірки Торонто і розпочали досить непогано. Перші 2 чверті залишилися за Янгом і компанією. Трей, до речі, став найкориснішим гравцем матчем, оформивши трипл-дабл – 30 очок, 10 підбирань та 10 передач. Втім, після великої перерви Рептор заграли у свій найкращий баскетбол і довели справу до перемоги 116-119. Олексій Лень провів на майданчику 8 хвилин. За цей час він набрав 4 очки, зробив 2 підбирання та 2 асиста. У НХЛ Торонто потішило свою армію фанів. Мейпл Ліфс невдало провели останні матчі і навіть залишилися без головного тренера Майка Бебкока. Натомість їхній суперник Колорадо демонструє чудові результати, йдучи на 3-му місці західної конференції. Утім, більше жаги до перемоги у цьому поєдинку було саме у канадців. Під керівництвом нового коуча Шелдона Кіфа гості надпотужно провели перший період 1-4 і не дали суперникам розправити крила у наступних 2. 3-5 – впевнена перемога Торонто. В іншому поєдинку Нью-Джерсі Девілс не залишив каменя на камені від Детройт Ред Вінгс. Зустріч, що пройшла в Нью-Йорку, завершилася з рахунком 5-1. У складі переможців дубль оформив Блейк Колман. Також шайби за Девілс закидали Кайл Палмер, Вілл Бетчер і Тейлор Холл. За червоні крила відзначився Таро Хіросе. Ця поразка стала для Детройта вже 5-ю поспіль у регулярному чемпіонаті. Роджер Федерер продовжує встановлювати унікальні досягнення в тенісі. Виставковий матч легендарного швейцарця із німцем Олександром Звєрєвим побив світовий рекорд відвідуваності. Поєдинок у Мехіко зібрав 42 517 глядачів. Відтак у захопливому протистоянні 20-разовий переможець турнірів Великого Шолому здобув вольову перемогу – 3-6, 6-4, 6-2. Зазначу, що попередній рекорд відвідуваності тенісного матчу був встановлений у 2010 році в Бельгії. Тоді на поєдинок бельгійки Кім Клейстерс і американки Серени Вільямс прийшли 35 681 глядач. У мене немає слів, аби висловити усю подяку людям, які прийшли на нашу гру. Разом нам вдалося встановити неймовірне досягнення. Я не був у Мексиці дуже багато років, і мені неабияк приємно знову відчути смак перемоги саме тут, у цій країні. Завдяки підтримці уболівальників, завдяки таким дням, як цей, розумію, що закінчувати з тенісом ще рано. Граючи з такими легендами, як Федерер та Надаль, ти отримуєш неймовірний досвід. Вони упродовж багатьох років залишаються на вершині п'єдесталу. І я не здивований, що так багато людей відвідали нашу гру. Я хочу змагатися з найкращими і перемагати найсильніших, аби у подальшому стати першою ракеткою світу. Це всі новини станом на цю хвилину. Більше інформації зі світу спорту дізнавайтеся із наших наступних випусків та на сайті xsport.ua. Я ж з вами ненадовго прощаюся. Невдовзі побачимось.